Сухий і спекотний літній період – найкращий час для реанімування пошкодженого дорожнього покриття. Конотопські дорожники вже встигли підлатати діри на кількох автошляхах міста. Про капітальний і масштабний ремонт дорожніх ділянок в умовах військового стану зі зрозумілих причин залишається лише мріяти. А от сценарій поточного ремонту більш реальний і якраз на часі. Як планують усувати вибоїни на дорогах та які вулиці ремонтуватимуть у першу чергу? Правді тут розповів міський голова Конотопа Артем Семеніхін. На превеликий жаль, зараз є військовий стан, військовий час, є міністерства відповідні, які нам, я категорично не згоден з їхніми ЦУ в тому напрямку, що ділянка, де суцільно можна покласти зараз новий асфальт, може бути не більшою, ніж 25 метрів квадратних, тобто 5 на 5 метрів. Є ділянки у нас в місті, де треба укладати асфальт під асфальтоукладчик суцільним методом. До речі, укладання асфальту під асфальтоукладчик є значно дешевшим, по суті, ніж укладання асфальту вручну такими квадратиками 25 квадратних метрів. З міського бюджету нами було виділено 13,7 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Зараз перша, половина цих коштів використана, другу половину ми плануємо укладати асфальт буквально цими днями починати. Хочу сказати також, що ми співпрацюємо з обласною військово-цивільною адміністрацією і хочемо подякувати пану Живицькому за те, що ми отримаємо ще кілька мільйонів гривень на поточний ремонт наших доріг. Точно поки що не можу сказати, бо якби казали, що буде 7 мільйонів, а прийшов 1 мільйон. Ми зараз ведемо перемовини, можливо, буде це хоча б 4-5 мільйонів гривень для того, щоб підремонтувати наші дороги. Після виконання цих заходів, які ми запланували в межах цих коштів, в принципі, наше дорожнє покриття нашого міста, воно буде знаходитися в задовільному стані. Це всі мікрорайони, це, до речі, ми хочемо охопити навіть ті дороги, які не охоплювали до цього поточним ремонтом. Це, наприклад, та сама вулиця Інтернатна, це та сама дорога до молодшої 7-ї школи, це вулиця Пирогова, там, де люди, приватний сектор, попроводили собі водогони, і за цього трохи відбулася руйнація дорожнього покриття. Вулиця Тургенєва, там, де теж люди понаривали, це окреме питання, звичайно, по людям, але ми плануємо ці всі речі поробити, щоб у нас привести дороги, всі дороги до належного стану, щоб вони змогли перезимувати. Ми очікуємо цієї зими проблеми з дорогами, такими, наприклад, проспект Миру, там велика ділянка на безпосередньо колії-проводі. Її там треба всю перекладати для того, щоб вона була більш-менш нормальна. Ділянка біля мосту на поворот на Зеленчак. Потім мікрорайон Порт, особлива ділянка біля пожежної частини і при в'їзді в мікрорайон Порт. Там тільки хоча б поточний середній метод повинен бути під асфальтоукладчик, щоб воно нормально існувала ця дорога. Але поки що законодавство нам не дозволяє цього робити. Я є таким консерватором в плані міського господарства, в плані того, хто має це все обслуговувати. І все обслуговування поточного утримання доріг буде тепер з 1 серпня знаходитися безпосередньо під юрисдикцією КП «Муніципалітет». Це є у нас відповідна техніка, деяку ми дозакуповуємо зараз, щоб можна було виконувати ці роботи. Ми йдемо тим шляхом, що поточний ремонт доріг, утримання, тобто це уяри, це холодний асфальт, це нанесення розмітки дорожньої, це буде робитися все комунальне підприємство. І тут можна вже буде проконтролювати і якість фарби, якість її нанесення, багато різних аспектів, які, на превеликий жаль, дуже складно проконтролювати, якщо це виконує підрядна організація. І ми з цим стикнулися. Коли вони нам сертифікати показують на фарбу, на дні принесли, ми ж не будемо робити її хімічний аналіз цієї фарби. Це нереально, законом це не передбачено. І ми дивимося, вони роблять під кінець літа, на початку осені, бо поки тендера відбудуться всі. А потім з першим снігом, з першим осіннім дощем ця вся фарба у нас сходить. Хоча сертифікати на фарбу всі є. І щось довести там просто нереально. А коли це буде комунальне підприємство, то сенсу їм, так би мовити, бадяжити ту фарбу просто немає. Тому що вони купили, поклали цю фарбу, нанесли на дорогу і є ефект, є контроль. І, до речі, чим ще це плюс? Тим, що нам не потрібно буде проводити тендери на виконання цих робіт. Тобто, грубо кажучи, ми підремонтували дороги там в квітні-травні, одразу можна вже наносити дорожню розмітку. І
Це буде все фінансуватися за допомогою програм. До речі, чому зараз ми її не наносимо? Тому що ми віддали нашу машинку дорожню розміточну на модернізацію ще взимку. Ось, і вона десь в березні місяці ми її очікували отримати після модернізації. Тобто там цифровізація, там, скажімо так, електронний вимірювач цієї довжини, ширини дороги і так далі. Ну, щоб не бігати там з рулеткою, там, по старінки не міряти, це все не робити. Ось, але почалася війна, така повномасштабна, і те підприємство, яке це робить, грубо кажучи, не мало можливості провести ці роботи. Але вже обіцяють буквально тиждень-два, і що ця машинка буде в нас, і ми тоді почнемо одразу виконувати роботи з нанесення дорожньої розмітки.